Другий летальний випадок від коронавірусу в Запорізькій області. Вночі від недуги пішов з життя 65-річний мешканець Запорізького району. Перші симптоми чоловік відчув ще 19 березня. Тиждень займався самолікуванням, а згодом звернувся до медиків, які встановили діагноз. З 3 квітня чоловік перебував в обласній інфекційній лікарні, де за його життя боролися медики. Через некоторое время по медицинским показаниям его подключили к аппарату искусственной вентиляции легких, но, к сожалению, все проводимые реанимационные мероприятия не дали никакого результата, и сегодня ночью мужчина умер. Головний санітарний лікар області наголошує, реанімаційні заходи не мали ефекту через супутні захворювання та вік пацієнта. Здесь хочется отметить два факта. Первый – это то, что мужчина относился к группе высокой степени риска, во-первых, 65+ возраст, и при этом масса сопутствующих хронических заболеваний. И второе – это поздняя обращаемость за медицинской помощью и самолечение. Разом з тим Роман Терехов зазначив, мінімізувати кількість летальних випадків можливо, лише вчасно звернувшись до лікаря та дотримуючись правил карантину. Тому велика просьба на цьому печальному прикладі зрозуміти ще раз, що коронавірус може носити дуже тяжку форму. Несмотря на те, що у нас є 11 чоловік, які виписались і благополучно вийшли з цієї ситуації, але, к сожалению, є і такі трагічні моменти, тому ігнорувати елементарними якими-то правилами, безпечностями і тими ограничительними мероприятиями, які прийняті на сьогоднішній момент, звісно, не стоїть. Берегіть, будь ласка, себе і своїх рідних, соблюдайте умови карантину і будьте здорові.